Сьогодні День пасічника. Його традиційно відзначають 19 серпня. Цьогорічна погода, хоча була кращою за минулорічну, однак не дозволила любителям меду зібрати великий урожай. Зараз головне завдання – підготувати вулики до зими. Про щоденні клопоти пасічників у сюжеті Ірини Демчук. Тернопільський пасічник Омелян Мандзюк уже більше 50 років займається бджільництвом. Захопився ним ще 20-річним юнаком, і відтоді пасіка стала його захопленням на все життя. Перший раз я виїхав на пасіку, виїхав на кучівлю, це було в 64-му році, разом з тим Йосипом Щербатим. Це було село Богданів, а там такий був хутір. І на той хутір я там поставив бджоли. І перший раз в житті я вивіз на кучівлю, і перший раз в житті я відчув, що таке кучівля, що таке вночі спати, що таке слухати ту мелодію бджоли, мелодію природи. Пан Омелян розповів, що свого часу бджоли зцілили його від важкої недуги. Він каже, що в нього щодня буває чимало людей і вже багато хто вилікувався медом. Я впав на спину, у мене був сильний забій шийного відділу головного мозку. І мене в лікарню ти привезли, а лікар сказали до мене, лікарі сказали, ти професор, такий Скляр був, то Гайда і Копач, сказали, до жінки йде додому, жіночка, 6 днів він більше не поживе. І 6 днів ніхто далі до мене не підходив. А я 6 днів вижив, тоді почали мене лікувати. Я помру. А що буде з моїми бджолами? Буду розтягувати. Хтось чи той сюди, ти вулик, ти пати, ти домик, ти то. До мене нічого подібного, треба жити і все. І так вирішив. І помало-помало видержав, почав лікуватися медом. Укусив. Я на день до 50-60 укусів пускав собі в шию. Ще й не відділо це його пускав. Тобто про таблетки ви забули, ви лікуєтеся лише бджолами? Так, я таблеток навіть часто рідко, коли там мені жінка підсуне, там трошки скаче, вона підсуває якісь таблетки, і то я їх не п'ю. Пан Омелян переконаний, що мед треба їсти постійно, аби не хворіти. Мед, перш за все, дієтичний продукт, має цінні біологічні властивості, багатий хімічний склад, є загальнозміцнюючим засобом. Мед також має антибактеріальну, протизапальну, антиалергічну та тонізуючу дію. Він нормалізує роботу шлункового тракту, стимулює функцію внутрішніх органів. Пан Омелян стверджує, що всі недуги можна вилікувати завдяки бджолопродуктам, які дають сили та здоров'я. Як вибрати мед, знає далеко не кожен, а подобаються ці ласощі багатьом. Щоб принести максимальну кількість меду, бджоли повинні мати хорошу медоносну базу. Чим мед є корисний, від чого він допомагає? Що лікує? 96% медичних препаратів виробляється з бджолиних продуктів. І навіть медицина. Корінь, мед. Так що, а всього-навсього 4-5% хімії було. А зараз, вроді би, вже наоборот. Так що мед їсти, мед, це запорука здоров'я. Це будеш певний. Це хімії не вживаєш, це сприймається, обмин, як кажуть, російське вещество в організмі, воно проходить. Речовин проходить. Так що мед є мед. В родині Мандзюків усі лікуються медом і навіть укусами бджіл. Ложка меду та склянка води людина отримає увесь денний набір вітамінів.